Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілашева. Операція евакуація із Уханя, охопленого епідемією коронавірусу, вивезуть півсотні українців. Якими будуть заходи безпеки? Крематорій для бізнесу. Українські підприємці вийшли на протести одночасно у кількох регіонах. Які новації їх налякали? Політичний шторм. Найбільш імовірна наступниця Меркель раптово відмовилася від канцлерських амбіцій. Що сталося? Прогнозований і несподіваний. Чим здивував цьогорічний Оскар і де букмекери не помилилися? У Києві готуються зустріти літак із українцями, яких евакуюють із міста Уханя. Наразі визначають місце, де людей триматимуть на двотижневому карантині. Це буде один із санаторно-курортних закладів, ймовірно, на Київщині. 51 людина вже погодилася на евакуацію та карантин. Тим, хто не захоче проходити медичне обстеження, відмовлять в евакуації. Повідомили про це у Мінохорони здоров'я. Кількість пасажирів може змінитися, адже попередньо відомо, що ще 200 громадян перебувають у провінції Хубей. Серед них не виявили людей із симптомами коронавірусу, однак до всіх застосують обмежувальні заходи. Екіпаж чартерного літака буде одягнений у спецкостюми, пасажирів супроводжуватимуть медики. А от двоє українців, чоловік і жінка, члени екіпажу круїзного лайнера Diamond Princess, у яких виявили коронавірус, зараз госпіталізовані у Японії. Пасажири, які евакуйовані, з ними буде проведений певний інструктаж з інфекційного контролю, і вони будуть під час польоту перебувати в звичайних масках. На випадок, якщо комусь на борту літака буде становитися погано або будуть проявлятися симптоми цього захворювання, для нього є спеціальний алгоритм, тобто по відсадці його і що робити з ним далі. Ми розраховуємо на те, що такі особи, вони будуть проходити двократний температурний скринінг перед посадкою, і це буде відповідальність влади Китаю. Після того в них буде ще додатковий температурний скринінг перед приїздом сюди. Ні в які капсули таких осіб ніхто засовувати не буде. За кількістю смертей від коронавірусу черговий антирекорд. У неділю з життя пішли 97 осіб. Загалом за весь час після спалаху хвороби померли 910 людей, причому лише двоє пацієнтів за межами материкового Китаю. Суттєво зросла і кількість тих, хто одужав. Подробиці знає Олена Абрамович. На круїзному лайнері Diamond Princess виявили ще 66 хворих на коронавірус. Таку статистику прес-служба корабля оприлюднила в понеділок. Тож загальна кількість інфікованих на борту судна, що зупинилось на карантин у Японії, сягнула понад 130 осіб. Загалом на кораблі понад 3,5 тисячі осіб, майже третина – персонал. Пасажирам радять не контактувати одне з одним, лише зрідка виходити на палубу. Трохи бачимось у каюті. Я багато часу розмовляю телефоном з родичами та друзями. Ще ми читаємо і дивимось фільми. Діти проводять час у соцмережах та іграх. А ще дочка отримує завдання від учителів електронною поштою. Перетворився відпочинок на карантини для туристів на гірськолижному курорті у французьких Альпах. Там кількість інфікованих коронавірусом зросла до 11. Школи в сусідніх селах скасували навчання. 11 Усі в стабільному стані, за винятком 80-річного туриста з Китаю, який перебуває у відділі інтенсивної терапії вже днів 15. Окрім цього літнього туриста, стан решти пацієнтів не викликає занепокоєння. Виписують пацієнтів із лікарень в Китаї. Там сьогодні перший робочий день після канікул, які через коронавірус були довшими. У багатьох містах офіси відкрили далеко не всі компанії. Досі не працюють школи та дитсадки. Утім, пік епідемії ще попереду, вважають медики. Станом на опівніч 9 лютого в провінціях та в місті було зареєстровано 35 982 випадки захворювання. Серед них 6484 важкі. Сукупна кількість видужалих і виписаних становить 3281. Летальних випадків – 908.
Вакцини проти захворювання тамтешні медики досі не винайшли. Влада Китаю виділила на боротьбу із хворобою 10 мільярдів доларів. Зголосилися допомогти і в Євросоюзі. Китай повідомив, що їм необхідні засоби особистої гігієни, зокрема рукавички, захисні маски та захисні халати. І ми зараз визначаємо, що із цього можуть запропонувати країни-члени Європейського Союзу. Ми організуємо таку допомогу. Серед громадян ЄС хворих не так і багато. У Франції, Німеччині, Іспанії їх всюди до десятка. Проте бізнес-середовище коронавірус таки зачепив. Компанії одна за одною відмовляються брати участь у виставках та формах, як, наприклад, у світовому мобільному конгресі, що запланований у Барселоні на кінець лютого. Скасовуються і спортивні змагання, серед яких етап Кубка світу з гірськолижного спорту. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Краматорську сьогодні згадують жертв теракту 2015 року. Цього дня бойовики обстріляли штаб АТО на місцевому аеродромі та житлові квартали міста. Загалом випустили понад 30 ракет «Смерч». Унаслідок обстрілу загинули 17 людей. Як вшанували жертв, бачив Ігор Левинок. Визволив нас від вічної муки смерті і повернув нам надію на життя вічне в славі твоїй. Краматорськ пам'ятає і пам'ятатиме. 5 років тому житлові квартали мирного міста опинилися під ворожим обстрілом з реактивних великокаліберних систем. Пам'ятник жертвам російської агресії. Макет смертоносної ракети «Смерч». Страшна зброя була нашпигована касетними боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією. Плаче свічка, плаче небо. Назване прізвище, є конкретне прізвище, що це найманці, посіпаки російських військ. І самі зброя, яка була, нанесла ці враження нам, нашому місцю, це була не наша ж зброя, завезена з Росії. Краматорськ обстріляли двічі з інтервалом у півгодини. Камери відеоспостереження та місцеві мешканці зафільмували, як усе було. Стріляли з окупованої території. Найманці, ймовірно, цілили в штаб АТО, у бік міського летовища. Втім, така зброя б'є на далеку відстань і не має точної дії. Ракети полетіли й далі, вибухали фактично в центрі міста, посеред вулиць та житлових кварталів. Пан отець Василь був очевидцем тих подій. Військовий капелан допомагав евакуйовувати поранених. Ми просто їздили і шукали тих, хто лежали, десь підбирали їх, і цей найбільше вражало, безперечно, деколи байдужість місцевих людей, які проходили мимо, знімали на телефони, але коли людина корчилася від болю, ніхто не підходив, не допомагав. Це мене найбільше вражало, це відчуття мої незрозумілості, скільки мало ще загинути людей, щоб в людях появилася людяність. Головна військова прокуратура за фактом артилерійського обстрілу Краматорська відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Тоді загинули 17 людей, з них 7 військових, поранені 64 людини, серед яких 5 дітей. Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». «Нафтогаз» потрібно ліквідувати, а не віддавати на приватизацію. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Так політик прокоментував заяву голови компанії Андрія Коболєва про те, що «Нафтогаз» необхідно приватизувати, щоб не виникало дискусії щодо високих премій та зарплат менеджерів. На думку ж Капліна, слід ліквідувати НАК, звільнити з посади голову управління і створити регулятор, який нарешті займатиметься розвитком української газотранспорту. Потрібно прибрати Коболєва з посади, потрібно ліквідувати «Нафтогаз», потрібно зробити прозорим тарифоутворення, зробити реальну ставку і виконати всю необхідну роботу для того, щоб видобути розвіданий український газ, якого 1,2 трильйони кубів, що вистачить на 100 років. 100 років по 2,50 за один куб, а не по 8, 9, 12, як це ми зараз купуємо за кордоном. Я вважаю, що президент має взяти під власний особистий контроль формування нової енергетичної доктрини країни.
Здати паспорт і одягти електронний браслет. Такий запобіжний захід обрав суд волонтерці Марусі Звірубій. Тепер вона має перебувати на вимогу до правоохоронця або суду, не виїздити за межі Києва без дозволу, повідомляти про зміну місця проживання, роботи, а також здати закордонний паспорт. Запобіжний захід діятиме 2 місяці, тобто до 9 квітня 2020 року. Я нагадаю, Марусю Звірубій підозрюють у тому, що вона погрожувала вбити президента країни. Кримінальне Закарпаття. Напередодні правоохоронці затримали ймовірних причетних до нещодавної стрілянини у Мукачеві. Нині вони на лаві підсудних, однак усе заперечують. Докладніше далі. Це кадри спецоперації правоохоронців на Закарпатті, яку провели напередодні. Спецпризначенці зупинили для перевірки 2 автівки. Надійшла інформація, що там могли бути люди, причетні до нещодавньої стрілянини в Мукачеві, під час якої 2 чоловіків отримали поранення. Оперативники зазначають, водії обох автівок намагалися втекти і чинили опір, проте їх усе-таки спинили. Загалом у машинах їхали 7 чоловіків. Під час обшуку в одному з автомобілів знайшли багато зброї. Водіїв затримали. І вже сьогодні їм обирали запобіжний захід. Необхідно підкреслити, що злочин, передбачений статтею 348 Кримінального кодексу України, є насильницьким, умисним, особливо тяжким, кваліфікованим злочином, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. Прокурор просить тримати підозрюваних під вартою, адже один із затриманих уже притягувався до кримінальної відповідальності та переховувався від слідства. Я хотів би, щоб суд обрав відносно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, виключно з того, щоб запобігти скоєнню зазначених особи інших злочинів, а також щоб з метою непереховування від досудового розслідування. Адвокат підозрюваного цю інформацію заперечує і запевняє, його підзахисний не чинив опору поліцейським. Йому немає нічого переховувати. Дані кваліфікації підозрюваного, не то, що я не обґрунтовую, їх фактично немає. Виклад обставин справи, який викладений по підозрі, він не то, що не стосується мого підзахисного. Він не стосується нікого. Такої ж позиції дотримуються і підозрювані. Мовляв, на вимогу поліцейських зупинилися, а ті витягли їх з автівок і повалили на землю. Зброя ж у машині, мисливський карабін і травматичний пістолет офіційно зареєстрована. Заперечують і свою причетність до перестрілки в Мукачеві. Просто положили на землю, нічого не об'ясняючи. Ми в курсі з інтернету, щоб в Мукачеві була якась... Обох затриманих суд вирішив тримати під вартою з правом внесення застави у розмірі 315 тисяч гривень. А в Мукачеві у зв'язку з останніми подіями запровадили посилене патрулювання міста. Олег Єрмаков, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Міністерство оборони проти інвесторів. Вкладники житлового комплексу «Чарівне місто» вже більше ніж 2 роки чекають на новосілля. Через дії Міноборони, що є власником цієї земельної ділянки, будівництво ЖК майже повністю зупинили. Сьогодні відбулося чергове судове засідання. Подробиці розкаже Даніл Снісер. Суди довкола ЖК «Чарівне місто» тривають понад 2 роки. Чергове засідання відбулося в окружному адмінсуді. Компанія-замовник будівництва позивається проти Міноборони. Відомство є власником земельної ділянки, на якій зводиться комплекс. І на фінальній стадії в міністерстві договір вирішили розірвати, а компанію-замовника ліквідувати. До справи долучилася Генпрокуратура. Там вважають, що позиція інвесторів може заподіяти шкоду державі. Встановлені в адміністративній справі обставини та факти можуть впливати на захист інтересів держави у справі про визнання правочинного дійства. При цьому Міністерство оборони як орган державної влади не забезпечує в суді належне представництво інтересів держави. Угоду про оренду забудовник і Міноборони уклали ще 2016-го під гарантії, що компанія після будівництва передасть певний відсоток нерухомості у власність відомства. У тому числі квартири для військових. Тож коштом сотень інвесторів будівництво було розпочато. Самі ж вкладники за процесом змушені спостерігати мовчки. Понад рік їх не можуть у судах різних інстанцій залучити третьою стороною. Позивач, представник компанії-замовника будівництва, сьогодні виступив із клопотанням про закриття провадження і передачу справи до юрисдикції господарського суду. Правовідносини, в яких ми саме, як то в житлокапітал, заявили дані вимоги,
Це господарські правовідносини, оскільки вони виникли фактично на підставі укладення господарських договорів, оскільки ми посилались на ту обставину, що вважаємо ліквідацію так дану неправомірною, враховуючи ту обставину, що Міністерство оборони ліквідує замовника будівництва. Крок адвоката обурив інвесторів. У перерві виникла сварка. Люди не розуміють, чому захисники не інформують їх щодо процесуальних планів. На свої квадратні метри чекають уже кілька років і сім'ї бійців, які загинули на сході. Держава хоче повернути кошти. Ви навіть не забираєте бумаги із нас, щоб прийти і захистити, тому що це не моя вина, це ваша вина. Уже відбуваються необратимі процеси. Ви це робите спеціально? Об'ясніть, ми інвестори, ви наш практичний адвокат. Зрештою, суддя оголосила про закриття провадження, тепер справу передадуть до господарського суду. У спірних правовідносинах Міністерство оборони України саме до позивача не здійснювало владних управлінських функцій. То, что они хотят больший процент себе какой-то квартир, больший процент каких-то там благов, доходов, это все, что мы можем, как мы можем объяснить. Потому что не они это не объясняют, никто этого не может объяснить. Соответственно, о таком же слух не говорят, правда, это это преступление, если это так. Поэтому вот так. И мы пытаемся это понять и доказать. Но доказать сложно, потому что везде круговая порука. Інвестори побоюються, що житловий комплекс може стати черговою недобудовою. У заручниках ситуації опинилися майже 2000 родин. Даніїл Снісар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Одеський морський порт можуть передати у концесію. Це передбачає нещодавно ухвалений закон. Процес планують розпочати цього року. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури. У самому ж регіоні такі наміри вже критикують. Чому? Дивіться далі. Закон про концесію набув чинності минулої осені. Ця форма партнерства між державою та бізнесом передбачає, що приватникам на певний термін уряд передає вже наявні об'єкти для модернізації та користування, чи пропонує побудувати нові потужності. Натомість бізнес заробляє гроші. В держбюджет ідуть платежі, а згодом об'єкти залишаються державі. Мінінфраструктури вже віддало в концесію порти Херсона та Миколаєва. На черзі Маріуполь, Бердянськ, Чорноморськ. А в Одесі приватникам планують передати майно порту, пасажирський термінал та готель на морвокзалі. Це насправді вже нормальна світова практика. Держава має формувати політику, держава має захищати інтереси бізнесу та громадян, а там, де бізнес може краще демонструвати там ті управлінські функції, які там не завжди притаманні державі, треба, звісно, що це передавати до приватного сектору. Утім, у цього процесу є велика кількість критиків. В Одеській облраді кажуть, в українських реаліях концесія – це, власне, прихована форма приватизації. Високорентабельні держпідприємства влада спочатку робить збитковими, а потім віддає комерсантам за копійки під виглядом залучення інвестицій. Так, в Одеському порту кілька років тому чиновники здали приватникам в оренду буксирний флот, який давав підприємству основний прибуток. Тепер скаржаться на скрутне становище порту. Тобто ви в началі создали искусственно проблему в прибыльном предприятии. А потом говорите нам, ой, вы знаете, порт не прибыльный, поэтому мы его даже продавать не будем, наверное, отдадим в концессию. А что такое концессия? Это мало того, что это скрытая приватизация, только в десятки раз дешевле, чем прямая приватизация. Так это еще и через 30 лет, вы понимаете, какую инфраструктуру вернет частник государству? То есть государство в итоге через 30 лет или через 25 лет, в зависимости от срока концессии, получит объект, из которого будут выжаты все соки. В експертному середовищі наполягають, державі треба заборонити передачу в концесію об'єктів, які вже працюють. А в Одеській облраді додають, тим паче, якщо йдеться про такі стратегічні підприємства, як морські порти, аеропорти тощо. Крім того, депутати зазначають, днями суд у столиці призупинив концесію Херсонського порту. І це є свідченням того, що процедура була проведена з порушеннями, можливо, навіть зі зловживаннями. Ті ціни, по яким виставляється це імущество і та скорість, в концессию, говорит о том, что наверняка здесь присутствуют не только те деньги, которые пройдут официально, а наверняка кто-то что-то еще понесет в чемоданах. Да, есть в мире нормальные процессы концессионирования, но это нормальный процесс, когда государство просто выделяет удобную территорию, на которой можно и нужно развиваться, вносить инвестиции и развивать ее. И дает разрешение на эксплуатацию этой территории, а не то, чтобы взять то, что построил Советский Союз, и эксплуатировать его до дыр, эксплуатировать его до усталости металла.
Що ж до Одеського порту, то ми направили запит до підприємства з питанням, яким чином відбуватиметься концесія його майна. Там відповіли, проєкт перебуває у стадії розробки, тому коментувати це вважають передчасним. Костянтин Рєдін, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. У Каховському водосховищі виявили пестициди. Норма небезпечних речовин перевищена у 2,5 рази. В одному з районів на карантині школи, дитсадки та заклади соціальної сфери. Людям не рекомендують вживати воду із кранів. Що сталося, дізнавалися наші колеги. Звістка про отруйну воду в Каховському водосховищі не на жарт налякала жителів Апостолового. Люди масово скуповують питну воду. У мене чуть серце не лопнуло. Я злякалася за дітей в першу чергу. Бо вони сироп п'ють воду, їм треба сира вода. У 50-тисячному місті оголосили карантин. На вимушених канікулах дитячі садки та школи. До 12 лютого навчання скасовано. У зв'язку з тим, що готується їжа із цього, потрібно було, мабуть, застерегтися від оцих таких несприятливих умов, можливо. Карантин запровадили, щоб уникнути отруєнь. Норма пестицидів у Каховському водосховищі перевищена у 2,5 рази. Поки до лікарів люди з характерними симптомами отруєння не зверталися, кажуть у центральній районній лікарні Апостолового. Однак медики попереджають, хімікати в такій концентрації можуть бути дуже небезпечними. Найбільше всього впливають на печінку, зрозуміло, на нервову систему, на нирки, на мозкову систему. Не кип'ячіння води, не більше там хлорування, не інші якісь засоби, які могли б їх провести дезінтоксикацію і могли знезаразити, ну, таких, на жаль, немає. Тому тут саме головне обмеження, я ж кажу, вживання в їжу. За інформацією Кривбас промводопостачання, найбільшу концентрацію пестицидів зафіксували поблизу Грушівської ОТГ. Джерело викидів шукали кілька днів, нічого підозрілого не знайшли. Ми візуально провели обстеження берегової лінії, те, що від нас, від громад залежало, ми зробили візуально, ми не знайшли джерела забруднення. Водойом – це подвіжна середа. Ви самі розумієте, це лівневі стоки, це можуть бути істочники різного происхождения, например, это склады, которые, по которым надо провести инвентаризацию, где хранились ядохимикаты. Результати повторних аналізів води виявилися кращими. Кривбас промводопостачання повідомляє, що за результатами лабораторних досліджень від 10.02.2020 року протокол такой-то, випробування проб води, опустим, перевищень за показниками діазаніном і фазолон та хлорпірифос не виявлено. Чиновники людей заспокоюють. Небезпека минула, вода вже не отруєна. Невдовзі в апостолівських школах і дитсадках відновиться навчання. А от у поліції розпочали досудове розслідування за статтею «Порушення правил охорони вод». Галина Якушко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Чергові зміни в українсько-угорських відносинах, щоправда, цього разу схоже на краще. Нещодавно закінчився візит до України глави МЗС Угорщини Петера С'ярто. Головною темою зустрічі стала освіта. Зокрема, на Закарпатті. Угорська сторона просила відмовитися від викладання в регіоні державною мовою у старших класах. Натомість збільшити кількість уроків українською. І ще одне прохання С'ярто – визнати угорську мову мовою корінного народу на Закарпатті. Однак, за даними ЗМІ, українська сторона відмовилася від таких прохань. Погодилася лише, цитую, ввести системний діалог із місцевими освітянами. Також очікується, що мовне питання будуть обговорювати лідери двох країн. Зустрітися президент Зеленський та прем'єр Орбан можуть вже навесні. І відносини України та США сьогодні обговорювали у Києві. За круглим столом зібралися українські політики і представники Атлантичної ради, неурядової організації Сполучених Штатів. Делегати запевнили, що попри причетність України до розслідування в рамках імпічменту, підтримка нашої держави з боку Америки тільки зросте. Колишній посол США в Україні Джон Гербс заявив, що Сполучені Штати також зацікавлені допомогти Україні відновити територіальну цілісність на Сході та у Криму. Я считаю, что нужно значительно увеличивать уровень товарообмена. Экономические отношения должны быть более сильные. Конечно, нужно привлекать американские инвестиции. И, в общем-то, и для украинского экспорта должны создаваться
более привилегированные условия для торговли с Америкой. Мы считали очень важным именно сегодня, в эти дни, после импичмента, провести такой круглый стол. Мы к нему относимся как к нашему вкладу в процесс детоксикации. То есть мы считаем, что это первый сеанс детокса. Україну в Америці підтримують і республіканці, і демократи. Ми щойно пройшли дуже складний процес імпічменту, протягом якого республіканці і демократи проголосували за надання військової допомоги Україні та розширення санкцій щодо Північного потоку-2. І тепер, коли процес імпічменту завершився, підтримка України лише зростатиме. На Запоріжжі загинули троє дітей. Двоє хлопчиків і дівчинка 5 років провалилися під лід на сільському ставку. І все це за кілька метрів від батьківської хати. Усі обставини трагедії дізнавався Сергій Бордюжа. Село Долинське за кілька кілометрів від Запоріжжя знане своїми ставками. Їх тут кілька і всі майже в центрі села. Тож чимало будинків стоїть на березі водойм, як і ось цей, де сталася трагедія. Напередодні ввечері 5-річні двійнята Семен і Яна та їхній сусід одноліток Денис бавились на вулиці. Такі контактні. Ну, село, ви бачите, діти, от літом вони тут гуляють. У нас тут тихо, добре. Ходять отут в Шелковицю діти. Ну, далеко нікуди. От бабушка тут через дом живе, до бабушки, і от тут вони можуть вийти. Коли надвечір діти не повернулись додому, батьки кинулись на пошуки і знайшли малечу у воді за кілька метрів від будинку. Батьки помітили їх, і батьки їх витягнули з річки. І з ставками на вас. Медики запевняють, на місце прибули за 17 хвилин після виклику. Працювало 3 бригади. Ми побачили троє дітей. Двоє дітей лежало на полу, один дитинок знаходився на руках папи. Діти перебували в стані клінічної смерті. Майже годину лікарі намагались реанімувати постраждалих. Та марно. Шанси врятувати малечу були б більші, якби дорослі надали першу допомогу, не чекаючи медиків. Зразу приступили б до серцево-судинної реанімації, то процентів на те, щоб дітей відновили, було гораздо більше. Неизвестно, сколько дети находились в водоеме по времени, мы этого не знаем. Но если логаритм действий делать правильно, то шансы бы были. Сусіди кажуть, сім'ї, у яких зростали діти, благополучні. Все главное, что папа всегда говорит тебе, туда не ходите, на воду не ходите, в бедро наливает воды, замерзает, показывает, что такое. Ну, интерес у дітей, мабуть. Вообще очень смотрят за дітьми. Я не знаю, как это получилось. Жителі села в жалобі. Наразі всі обставини трагедії з'ясовують у поліції. А рятувальники вкотре попереджають не виходити на кригу. Вона зараз тонка і вкрай небезпечна. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер. Запорізька область. Вона вистояла 2 світові війни, а зараз руйнується просто на очах. У Черкасах термінового ремонту потребує унікальна будівля архітектора Городецького. Зараз у ній розташований центр дитячої та юнацької творчості. Власних грошей у закладу не вистачає. Як врятувати споруду, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Вона могла б стати туристичною окрасою Черкас, але стоїть сірою примарою в самому центрі міста. Її звели 115 років тому за проєктом архітектора Владислава Городецького. І розмістили тут жіночу гімназію. За радянських часів тут була школа та палац піонерів. Нині ж міський центр дитячої та юнацької творчості, де навчається майже 3 тисячі дітей. Заступник директора центру вмикає світло в танцювальній залі. Через прохудлий дах її просто заливають дощі. Чи не щороку адміністрація з батьками вихованців проводить косметичні ремонти. На більше просто не вистачає коштів. Нещодавно зроблений ремонт. Після того, як була вода, затекло, тут була проводка, стіна, повністю все відновили. Ви бачите, знову ж... У нас підтікає стеля. І така ситуація майже в усіх кабінетах. Капітального ремонту в старовинній будівлі не проводили майже 30 років. Самотужки оплатити його центр не може. 3 роки тому місто зголосилось розпочати роботи. Та поки що виготовили тільки проєктну документацію. Вже 1,5 року триває експертиза. Є кошторисна документація, вона на 30 мільйонів, 30 мільйонів 400 тисяч, по-моєму. Але це було станом на минулий рік. Тому...
вже треба брати індекс інфляції. Та більше зволікати не можна, кажуть в адміністрації центру. Разом із дахом у будівлі почав сипатись і фасад. А будівля, хоч і не занесена в реєстр архітектурних пам'яток, але має культурну цінність, переконані краєзнавці. Саме на цій споруді автор столичного будинку з химерами Владислав Городецький почав відточувати свій індивідуальний стиль. Це стиль модерн, хоча там є елементи класицизму. Ну, а як головне, що він використав якраз там цемент як орнаментальний декоративний матеріал, чого до нього раніше не додумувалися робити. У міському департаменті освіти, якому належить будівля, запевняють, у проєкті реконструкції врахована історична і культурна особливості будівлі. Тому так довго й затягується експертиза. Будівля історична, і треба там залишити всі ті колони, всі ті вензеля, всі якби архітектуру покрівлі. Вікна, звичайно, що ж не можна в історичну будівлю там пластиковим вікнами забити і, да, і сказати, от як класно все. Ні, все зважається на все, і якби хотілося, щоб якби дійсно це було якісно. Та от чи потягне міський бюджет 30 мільйонів гривень на реалізацію проєкту? Чиновники не впевнені. Після завершення експертизи на історичну будівлю чекає ще шлях пошуку коштів на її порятунок. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Хвиля обурення прокотилася областями України. Представники малого та середнього бізнесу просять не змінювати систему оподаткування, бо вважають, що це призведе до скорочення робочих місць та виведе підприємців у тінь. Про скандальні новації розкажуть наші кореспонденти. Крематорій для малого бізнесу. Закони 128 і 129. Учасники мітингу кажуть, уже з 1 січня наступного року всі ФОПи в Україні, тобто фізичні особи-підприємці, зобов'язані працювати лише за наявності касових апаратів. Та впевнені, така тотальна фіскалізація призведе до того, що бізнес змушений буде або закритися, або піти в тінь. Даже преподаватель, который через интернет будет преподавать английский вашему ребенку, он будет обязан установить себе кассовый аппарат. От вдумайтесь в глупость этой норми. Крім того, мітингарі виступили проти ініційованих владою масових перевірок трудового законодавства. Мовляв, цей кодекс був прописаний ще за радянських часів. Не відповідає сьогоденню, однак на підприємців накладають штрафи за найменші недоліки. У Чернівцях щонайменше 100 підприємців також пікетували будівлю обласної держадміністрації. Переважно це торговці із найбільшого в регіоні Калинівського ринку. Вони проти так званого закону про фіскалізацію і кешбек. Кажуть, нововведення фактично знищує спрощену систему оподаткування, а ще посилять контроль за роботою підприємців. Ми проводили опитування, опитали 100 чоловік. 60 сказали, що можливо будуть закриватися. А 30 із них на пряме питання, чи підуть тінь, сказали, що підуть тінь, 30% виходить. А інших 30 сказали, що прийдеться їм поїхати за кордон. Серед мітингувальників і Любов Самчук. Жінка вже 20 років у бізнесі. На ринку продає взуття. Впевнена, новації ускладнять торгівлю. У нас на ринку турбує найбільше те введення касових апаратів, яке неможливо на ринках. Люди не готові до цього, люди не розуміють в тій схемі, як працювати. Шановні мікропідприємці Ужгорода, не пасуйте, підходьте, закривайте свої торгові точки і виходьте на мітинг. Ужгород проти знищення малого бізнесу та проти податкового терору. З такими гаслами кілька десятків підприємців міста зібралися на мирну акцію протесту. Бізнесменів Ужгорода лякає те, що нові закони запровадять касові апарати навіть у маленьких крамницях, а всі чеки треба буде надсилати до податкової. Крім того, покупець зможе поскаржитися на підприємця. За це передбачаються штрафи. Тобто я не продаю, я не створюю комфорт для клієнтів, а я займаюся чорт знає чим, щоб у мене вся документація була правильно. Всеукраїнську акцію підтримали й запорізькі підприємці. На площі біля обладміністрації зібралося більше як 300 людей, чимало з області. Це ті люди, які створили собі робочі місця, які не дали ні копійки у государства, вони винуждені зараз сокращати роботу. Після проведення мітингів в обласних центрах учасники мають намір зібратися на протест у столиці. Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин, Андрій Анастасов, подробиці телеканал Інтер.
Новий рік для рослин у Києві відзначили Тубішват. Це єврейське екологічне свято, яке має релігійне коріння. Докладніше про нього Марина Григорян. Земля і країна України росла і стала крепче. І щоб Україна і Ізраїль, щоб це були дружні країни, щоб дружні народи допомагали друг другу. Із таких побажань розпочалося єврейське свято Тубішват. За переказами дерева, побачивши, що Всевишній дарував людям свято Нового року, сповнилися заздрощів і попросили, щоб і для них встановили такий день. Оскільки саме в цей час природа прокидається від зимового сну, для свята і було обрано цей період. Сьогодні називається Новий рік для рослин, Новий рік для деревів. Дерево нас должно учить. Мы должны учиться от природы. Дерево, когда на улице тепло, когда светло, дерево становится зеленое, красивое. Це найкращий час для висаджування нових дерев, для того, щоб стати щасливими, робити добрі речі. Цей день важливий, бо люди єднаються з природою і починають усвідомлювати, що все йде від Бога, і Він дає нам усе через природу. Саме завдяки цьому святу Ізраїль вдалося перетворити з пустелі на квітучу країну. Загалом в іудаїзмі є 4 нових роки. Ми вирішили, що ми хочемо святкувати усе. Ми хочемо святкувати Новий рік людини, ми хочемо святкувати Новий рік хасидизму, ми хочемо святкувати Новий рік природи. Тубішват – це найбільш екологічне свято, це день, коли ми маємо саджати дерева, тому що ми не лише піклуємось про наше сьогодення, ми піклуємось про наше майбутнє. Тому що дерева – це зелені легені України, Києва. Ми всаджуємо дерева у столиці, щоб ніхто не сказав, що у столиці погане повітря. В акції взяли участь представники українського парламенту та посольства Ізраїлю. Закладывание новой жизни, как новый человек рождается, и это мы сажаем деревья, это новое дерево, это тоже целая жизнь. Я думаю, что это очень символично, как бы и для Израиля, и для Киева, потому что Киев – это очень зеленый город, мы продолжаем эту традицию. И когда человек сажает дерево, это как бы воплощение новой жизни и воплощение сути жития. Вот такую вот сделали акцию, которую, в принципе, пригласили всех желающих для того, чтобы высадить несколько деревьев. Конечно, не очень сегодня погода располагает, но Зеленстрой, кстати, который активно очень участвовал, пообещал, что они проследят за тем, чтобы эти деревья принялись и было все в порядке. Тубішват відкриває 3-місячний цикл свят. В Ізраїлі це свято вважається днем екологічної свідомості і дуже популярне серед молоді. Ми сьогодні озеленяємо нашу страну і допомагаємо, щоб люди дихали чистим воздухом, так сказати, тому що, як ми знаємо, великі проблеми з окружаючою середою. Ми сажаємо яблуні, щоб тут теж був сад. Ми сподіваємося дуже на це. Ми теж посадили своє дерево і дуже сильно сподіваємося, що вскоре воно дасть великий урожай. У цей день зазвичай висаджують дерева, щоб привертати увагу громадськості до проблем захисту довкілля. Якщо кияни активніше долучатимуться до таких акцій, столичне повітря стане чистішим. Марина Григорян, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер». Прорив ірландських націоналістів. Партія Sinn Féin святкує рекордно високий результат на парламентських виборах, утім набраних голосів не вистачить для формування уряду. Чи захочуть інші політичні сили вступати в коаліцію із партією, яка має заплямовану репутацію? Розповість Світлана Чернецька. Мері Лу Макдональд – головна переможниця парламентських виборів у Ірландії. Саме під її керівництвом маргінальна партія Sinn Féin обійшла 2 потужні політичні сили і набрала найбільше голосів. «Ми самі» означає в перекладі назва партії. І їй прогнозують 24,5%. Відрив від інших партій мізерний, але історичний, адже Sinn Féin має досить суперечливе минуле. Її звинувачують у зв'язках з ірландською республіканською армією, яка організувала сотні терактів у країні. Крім того, партія виступає за приєднання до країни Північної Ірландії, яка є частиною Британії. Втім, на цих виборах партія позиціонувала себе альтернативою іншим.
Це не голоси протесту, це однозначно вибори історичного масштабу. Вони змінюють форму та шаблони ірландської політики. Це не випадковість, це лише початок. Щоправда, спочивати на лаврах Макдональд не доведеться, адже набраних голосів не вистачить для формування уряду. Тому доведеться домовлятися з конкурентами. От лише найбільші партії вже відмовилися від співпраці з націоналістами. Наші принципи та позиція не змінилися, так само, як і принципи Шин Фейн. Вони абсолютно несумісні з нашими, зокрема в плані економічної моделі та в інших питаннях. Фіана Фойл у перекладі «Солдати удачі» – друга партія за кількістю голосів. І дуже ймовірно, що саме їй вдасться порозумітися із суперниками і сформувати новий уряд. На цих виборах Фіана Фойл обійшла колишніх колег у коаліції політичну силу нинішнього прем'єр-міністра. Фіне Гел, або ж ірландське плем'я, відстає на 1% і набирає близько 21%. Три партії набрали приблизно однакову кількість голосів і місць у парламенті. Це означає, що сформувати уряд буде доволі складно. Але ми навіть не розглядаємо можливість формування коаліції із Шин Фейн. Лео Вараткару доведеться покинути місце прем'єра. Він був наймолодшим очільником уряду в історії країни та першим відкритим геєм. Вараткар сподівався, що виборці оцінять стабільне зростання економіки в Ірландії та його успіхи на міжнародній арені. Але люди вирішили інакше. Підрахунок голосів все ще триває, адже в Ірландії діє система єдиного перехідного голосу. Тобто виборці голосують не за одного кандидата, а дають номери кожному, починаючи з один. Тому, кого підтримують найбільше. Тож обчислення результатів проходить у кілька раундів. Втім, вже очевидно, що результатом виборів стануть тижні, а то й місяці коаліційних перемовин. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Аннегрет каже «Найн». Лідерка християнських демократів Крамп Карнбауер більше не хоче керувати партією і не збирається боротися за крісло канцлера Німеччини. Чому протеже Ангели Меркель ухвалила таке рішення? І хто тепер поведе християнських демократів на парламентські вибори? Тетяна Логунова розкаже більше. Німеччину штормить. На території усієї країни лютує буревій Забіне, через який зупиняють потяги, скасовують авіарейси та зачиняють школи. У політичному ж Берліні інший шторм – Аннегрет. Лідер християнських демократів Аннегрет Крамп-Каренбауер заявила, що вона більше не хоче очолювати партію і не збирається боротися за крісло канцлера. Розмови про те, що Крамп-Каренбауер не найкраща кандидатура на роль наступниці Ангели Меркель, у владних кулуарах точилися давно. Подейкували, що навіть канцлер розчарувалася у власному виборі. Плітки припинила сама Крамп-Каренбауер. Вона готова піти з посади лідера партії і не поведе християнських демократів на наступні парламентські вибори. Після тривалих роздумів сьогодні я повідомила керівництву партії про своє рішення. Я не буду балотуватися в кандидати на посаду канцлера від ХДС. Таке рішення Крамп-Каренбауер ухвалила через події в Тюрингії. Минулого тижня там розгорівся гучний політичний скандал. Християнські демократи і ліберали вперше разом з ультраправими обрали прем'єром землі вільного демократа Томаса Кемеріха. Крамп-Каренбауер одразу звинуватили в тому, що вона не контролює ситуацію в партії і допускає співпрацю з правими популістами. У справу втрутилася Ангела Меркель і новообраний прем'єр пішов. У відставку. Обрання цього прем'єр-міністра порушило базову традицію нашої партії і мою особисто. Не можна отримувати більшість голосів за рахунок правих популістів. Це поганий день для демократії. День, який не має нічого спільного з нашими цінностями, тому результати необхідно переглянути. Тепер пошуки кандидата в канцлери від ХДС починаються з нуля. Визначитися партійці планують до літа. Кандидат на посаду канцлера, на мою думку, має й очолювати партію. Тому я залишуся лідером ХДС, допоки ми не визначимось, хто це буде. А потім передам йому або їй керівництво політичною силою. Я ж на прохання канцлера проводжу роботу на посаді міністра оборони. І хоча пошуки кандидата на посаду канцлера ще не почалися, фаворитів уже називають. Це міністр охорони здоров'я Єнс Шпан, прем'єр однієї з земель Армін Лашет і бізнесмен Фрідріх Мерц. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Компроміс, який не всім сподобається. У Лос-Анджелесі оголосили володарів Оскарів, і вибір кіноакадеміків не збігається ні з прогнозами кінокритиків, ні зі ставками букмекерів. Чому так сталося і що саме стало повною несподіванкою навіть для переможців? Дмитро Онопченко про підсумки цьогорічної кінопремії. Кілька років поспіль про вибір кіноакадеміків казали, Оскар став надто передбачуваним, а отже і нецікавим. І з цим можна сперечатися, але організатори найпрестижнішої кінопремії світу критику почули, і нинішня церемонія – це мікс несподіванок і цілком очікуваних перемог. Бред Піт, незважаючи на всю свою зовнішню моложавість, вже далеко не хлопчик, йому 56. І зараз час отримати свій перший акторський Оскар. Він і без того надто вже затримався. У тому, що він переможе, навіть сумнівів не було. Отримавши статуетку, Піт зірвав оплески прозорим натяком на обставини імпічменту. А вийшовши до преси, трохи сумно зізнався, взявши цей рубіж, тепер на екранах з'явиться не скоро. Візьме паузу. Я відчуваю відповідальність перед акторською спільнотою. Більш ніж про що-небудь інше, більш ніж бажання піти на друге переможне коло. І тому я у роздумах, гадаю, цей час зникнути ненадовго і повернутися до реального життя. Краща актриса теж абсолютно очікувано. Рене Зельвегер. Її фільм навряд чи збере касу в Україні. А ось для Америки історія Джуді Гарленд, знаменитості, що є уособленням славних днів Голлівуду, якраз те, за що не можна не дати Оскара. Я поки не думала, як Оскар мене змінить. Може, згодом зможу сказати. Трошки звикну до цієї думки. Що для мене найважливіше, так це коли речі, важливі для мене самої, знаходять відгук в інших. Хоакіну Фініксу теж заздалегідь було зрозуміло, що варто готувати переможну промову. Навіть суперники по номінації, а це і Бандерас, і Ді Капріо, згодні. Те, що одну з найпрестижніших статуеток Оскара за найкращу чоловічу роль отримав саме Джокер, і заслужено, і справедливо. Але до цих очікуваних багатьма і цілком передбачуваних моментів додався якраз і момент неочікуваності, рішення щодо яких у соцмережах сьогодні будуть сперечатися до хрипоти. Чому у ірландця Мартіна Скорсезе було чи не найбільше номінацій, а премії жодної? Чому у Джокера тільки дві статуетки, хоча б прогнози були переможні, і у кінотеатрах фільм зібрав більше мільярда доларів? Кінофанати вже розділилися і на два табори, почувши, що разом із ще трьома статуетками Оскара за кращий фільм. І це вперше в історії, коли у цій номінації перемагає стрічка іноземною мовою, отримали корейці, автори фільму «Паразит». Багато хто тепер сумуватиме і за обділеним нагородами 1917-м, і шкодуватимуть, що цей приз не отримав Тарантіно за одного разу в Голлівуді. І що робити з прогнозами букмекерів, які до цього не часто помилялися? Робити прогнози справи невдячна, адже Оскар змінюється і кіноакадемія змінюється. Останнім часом запросили багато новачків для того, щоб ця нова кров розбавила стару кіноеліту. Ну а з іншого боку є проблема. Рейтинги телевізійної трансляції рік від року падають. І саме тому тих, хто голосує, переконливо просять керуватися не тільки власним смаком, але і інтересами глядача. Тобто підтримувати ті фільми, які самі люди хотіли би бачити переможцями. Але останнім часом є парадокс, є проблема. Касові збори, як тут в Америці кажуть, кешбокс і справжнє мистецтво – це завжди різні речі. І тому сьогоднішній вибір – вимушений компроміс між бажанням поєднувати непоєднуване, нагороджувати фільми, які ніколи не будуть касовими, і водночас не втратити головне – глядачів. А для цього відзначати фільми і акторів, яким самі люди із задоволенням присудили б Оскара. З Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого нам всім тижня. Побачимо завтра.